легенько перед тим, як... Да. Бо якщо є вологість, ну це ж все ж таки штучний матеріал, то воно можливо і не... Присипка до нього. Ты часто работаешь? Ну, збираєшся на роботу, типу, присипка, мама присипка, бачиш на скіл. Я можу задати питання, що буде висвітлення? Угу. Прошу? Можете? А от, не знаю, по корекційній системі, по тому, як поставлено, чи по тому, як нігті підстрижені, можете сказати, ну, типу, нормально там, чи... Ні, бо мені просто дійсно цікаво, чи це некомпетентність майстра, чи це через те, що в нього дуже велике навантаження на стоп. Ну, просто другий палець не турбував до того, поки не сталося з ним робити якісь... Дуже нових. Ну, це і якраз якась нова дівчина у них була. По-перше, коли ми прийшли, то і якась більш кашка, жінка тоді пана, і почався приходити. Заберуть. А було хоч колись стопа з нігтем? Чи це ставилось на запалення далі? Чи було якісь покращення? Ну, цей палець набагато краще. Він був десь от на рівні ноті, він був як на правій, тільки трошки ще гірше. Да, ти палець використав корекційну систему, мені кажуть, що трошки переносив, ну, нормально собі поставлено. А от другий палець, через це було все нормально, було спеціально подобалось. Не можете знайти, так? Да? Хто робив вам? На жаль, і в приписці не написано, і на інстаграмі немає. Це цікаво, чи я знаю тих дівчат. Ну, подологія, це ще думка 79. А, жива. Угу. Ну, вони недавно відкрилися, тому я не можу вам сказати. Навіть. А тут є гостра біль? Ні. А це власниця вам ставила, чи хтось інший? Я так Не знаю, розумію, що це якась майстерка там працює. Ну, така доволі молода. А от і зайшов. Ця? Угу. Не знаю взагалі. Кстати, і Даша була. Не дивіться сюди. Так всі любите дивитися. Не сьогодні. Не сьогодні. Больно? Больно? Угу. Ну, чуть-чуть больше. Трошечки. Потерпіть, і зараз все буде краще набагато.
Чи добре? Да. У вас ще, бачите, кусок нігтя. Ось такий я знайшла. От в мене вопрос, хіба за 2 тижні відростає? Ні, його просто не забрали. Не забрали, це такий досить великий кусочок. Бачиш? А ти казав, що ти хочеш ще раз туди піти. Дивись, смотри, який комець з тобою стали. Мені дівчина сподобалась. Боже. Молоденька, гарненька. Я вже старенька. Ну що, вже краще, правда, не болить? Немає такої болі, як було. Да, о, да. Правда? Да. О, це то. Ну, воно не боліло, воно іменно чувствувало, що там щось... Щось є. Да. Щось колить трошки. Котячий. Бачиш, достала тобі із тебе. Навіть ще є, бачиш, кусочок. Сьогодні я не ставлю ніяку корекційну систему. Треба зняти запалення, запальний процес. Тобто будете промивати, капати, не знаю, що у вас там є. Ну, Щось є? Є цей... Хлорик сюди. Все не то. Ну, скажете, куди. А краплі з якимсь антибіотиком? Народний антибіотик буде. На основі прополіса. Не маєте алергії на прополіс? Ну, ні, в принципі, немає. 2 рази в день капати і от промивати хлороксидином 5-6 разів. Чим частіше, тим краще. Навіть на роботі десь пішов в туалет, промив собі. Все. Ні, Так. от своєї просто, яким я користуюсь зараз, то я антисептиком спочатку пшикаю, а далі він набрав із того, що він не вологий, він, я думаю, що він ще сильніше робить розпутування. І з перев'язочкою, коли ви десь щось там вдома, бинтик можна знімати. Має бути дихаюча перев'язка. Не пластир, а бинтик. Це що у вас такий мозоль тут? Цього нігтя? Угу. Нічого не болить же? Супер. Це скільки днів пройшло, як ви були в мене? Рівно тут. Тиждень? А коли стало краще? Якраз на перший день, на другий тому що не було нічого. На другий вже було Вона добре. доволі швидко стухла. Угу. Супер. Неожиданно быстро, да?
А скільки ви в тому салоні за корекційну платили? Десь так само. Дуже дуже дорожче. Ну, Але ми там- купляли ще цю штучку, просто цей препарат. М? Десь Ні, ну ви препарат не рахуєте, бо препарат у вас 700 гривень той на основі прополіса коштував лише. ні, ми на увазі в цій клініці ми ж теж купляли цей засіб. А що ви купляли там? Забула, як він називається. Я вам казала минулого разу, ви казали, що ви не співпрацюєте з цим. Вже пам'ятаєш, коли це? Ну, бачите, воно як помогло цей і що ви капали там, не знаю, що таке.